Болото, мабуть, наложили того асфальту. Ну, там, де ложилось, там продулося. Ти майстер, почекай, зараз в ОКГ приїде представник і подивиться, як ви кладете асфальт. Ну, представник, я так зрозумів, Коптюка, він майстер. Кладуть асфальт, можеш подивитися прямо в калюжі, не замітають, не прибирають люди. Запитуйте. Ну. Та тут не запитувати, тут можна просто поговорити про технологію. Ні, було продукти, поломилась техніка, все. То, та ні, ніхто вам не збирається не здавати, ніхто його не буде приймати. Чекай, чекай. Давай конкретно за цю ямку. Яке тут на цьому метрі квадратному було трамбування, Ігор? Ну ніяк, я ж кажу, як полонув. Якщо трамбування не було ніякого, то про яку якість укладення асфальту ми будемо говорити? Так ми не говоримо. Я вже не говорю за оце от сміття. Ми не говоримо за якість, я вам його буду... Та ні, ми кожен день говоримо за якість. Ми кожен день говоримо за якість. Ви говорите, що ви тут продували? Так. Да. Було продукти. Продукти. Да. Та що це трошки продулось. І от там було продукти. Це щось трошки не продулося. А в калюжу можна класти? Це нормально, так? Да? Де? Там не було калюжу. Чекайте, там цього. Ну, ми бачимо... Оцього, під калюжу зараз кладеться асфальт. Про що ви говорите? Ні, як там було роздуто. Якщо роздувалося, як де там чуть... Ігор, і якщо саме отут ти видував сміття, то що оце таке? Там вже їхала техніка. Наша дійсність. Це у нас так, це асфальт по-нововолинськи. Техніка, коли ламається, даєш стоп роботі. Як виконроб. Даєш стоп роботі, бо далі неможливий технологічний процес. Просто виконання. Ну так я й дав стоп роботі, все. Оце на... Ні, так воно тут не тільки, не то, що вкатане, без трамбування. Тут же ж вон. Ні, це ж вийшло без трамбування. Коли приїхали машини, то на що було сюди кидати його? Як продувається, якщо ти ламаєш техніку, вигрібається все. Стоп, робота, бо в тій якості немає. Якщо ви хочете, щоб я робив якісні дороги, так дайте мені... Може, я не можу робити, але ви можете купити, як вмисто, купити собі нову техніку. Ми тут при чому? Почекай, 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 не зрозумів. Ти тоді для чого? Для чого ти береш, що ти не можеш робити? Ти приїхав закидувати, блядь, болото мені? З міського бюджету 1 600 000 в рік закладається на ямковий ремонт. Це так на 1 600 000 ми кладемо асфальт? Буду бити мордою. І оце асфальт. І це тобі не буде сніжки.